Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Покажу вам красу. Перша красуня – це зайка. Ви її бачили і ще побачите в цьому відео. А друга краса – це перші крокуси такого гарного порцелянового кольору. Вони дуже приємні і кожного дня все більше їх наростає. Правда, морозом трошки їх там приморозило. Але їм це не шкодить. Вони далі квітнуть. І ми з зайкою передаємо вам великий привіт із рівноденням. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!